Майже 5 років Людмила Ілецька не випускає з рук пластилін. З нього ліпить ескізи для майбутніх скульптур. Потім виготовляє їх із різних матеріалів. Це можуть бути метал, бронза, пластик, камінь та навіть лід. Зазначає, що робота з кожним матеріалом має свої нюанси. Плюс, наприклад, бронза в тому, що її отливають практично цільно, хоча це складний матеріал. Якщо щось великі об'єми, то да, по частям і потім сварюється. Плюс камня в тому, що не треба робити якусь ескіз, а потім переносити це все, перевозити в матеріал, можна робити одразу з камня. Людмила розповідає, цього року закінчила Харківську академію дизайну та мистецтв. Ось ця скульптура – її дипломна робота на тему танок. Робила з пластику. Каже, що це досить міцний матеріал, з яким легко працювати. Дівчина зазначає, скульптура ще не завершена. Залишилось доробити деякі деталі. Зізнається, як виглядатиме робота, вирішила не одразу. Заставляла одногруппников долго себе позировать, сама становилась, сама не понимала, что я хочу. Ну, как-то так постепенно, сначала в эскизе, потом в самой работе додумывалась. И как-то так оно смешанное, и балет, и современный танец, как-то так и разные элементы с разных образов. Та найулюбленіший матеріал скульпторки – метал. Каже, з нього можна виливати тонкі форми. Також Людмила займається живописом. В майбутньому планує поєднати у своїх роботах обидва захоплення. Найбільша мрія дівчини – продовжити навчання за кордоном. Анна Кулькова, Ірина Хомуцька, телеканал Z.